є на землі місто, де беззастережно панує музика. Наче за помахом чарівної палички, кожен випадковий звук тут перетворюється на мелодію. У площі соборів, палаців і фонтанів є власний музичний стиль. Вода і трава, каміння і вітер співають тут свої пісні. І навіть тиша загадково бринить самотньою струною. Жартівливий Гайден. Ліричний Моцарт. Урочистий Бетховен. Чи бентежний Шонберг. Це місто відлунює всіма відтінками. За кілька століть воно вібрало в себе безліч музичних жанрів. І тепер гордовито хизується своєю багатющою спадщиною. Це Відень. Музична столиця світу. Центр колишньої Австро-Угорської імперії, Королівський Відень, вражає масштабом та стильовим розмаїттям своїх шедеврів. Грандіозний комплекс Хофбург, збудований Габсбургами в самому серці міста, налічує майже 4 десятки будівель різних архітектурних стилів. Готика, ренесанс, бароко, ампір. Тут 2600 залів та кімнат. Собор Святого Стефана, символ усієї Австрії, зачаровує голосом своїх дзвонів, найбільший із яких важить понад 20 тонн. Імператорська резиденція Шонбрун пишається своєю монументальністю, симетричністю форм та розкішним оздобленням. А ще найстарішим у світі зоопарком, заснованим 1752 року. Тут живуть найрізноманітніші птахи й тварини. Зокрема, непальський носоріг, колонія пінгвінів, зграя рожевих фламінго та прихильниця бамбуку панда. Галерея Альбертіна спокушає поціновувачів живопису полотнами великих майстрів. Від Альбрехта Дюрера, Пітера Брейгеля та Пітера Пауля Рубенса, не оминаючи імпресіоністів та кубістів, до Марка Шагала, Енді Уорхола та Роя Ліхтенштейна. Імперським розмахом вирізняється і академічна справа. У знаменитому Віденському університеті навчаються 80 тисяч студентів зі 130 країн. Заклад має 60 корпусів, 1,5 мільйона книг та 600-літню історію. Це найбільший німецькомовний університет у світі. Високе мистецтво тут на кожному кроці. Однак серед усіх культурних шарів Відня найціннішим надбанням залишається музика. Першим композитором, хто по-справжньому уславив Відень, став Йозеф Гайден. Народившись у маленькому містечку Рорау, недалеко від кордону з Угорщиною, Йозеф уже 7 років потрапив до столиці, вразивши своїм співом директора капели собору Святого Стефана.
На той час Йозеф умів не лише співати, але й грати на скрипці та духових інструментах. Наполегливість і прагнення до розвитку, як і весела вдача, завжди допомагали Гайдну. Грайливе прізвисько «Татусь Гайдн» приліпилося до нього ще замолоду та супроводжувало протягом усього життя. Попри працелюбність та природну обдарованість, славу молодому композитору довелося виборювати. Через мутацію голосу у 18 років він втратив місце у церковному хорі, тож був змушений братися за будь-яку роботу. Працював акомпаніатором, давав уроки музики, грав у різних ансамблях на струнних інструментах, а ночами студіював книги з композиції, розбирав клавірні партії, натхненно писав музику різних жанрів. Саме Гайдн удосконалив та остаточно затвердив такі музичні форми, як струнний квартет, соната і симфонія. Творчий доробок майстра вражає: 83 струнні квартети, 52 клавірні сонати та 104 симфонії. А ще 24 опери, 3 ораторії, 14 мес, увертюри, марші, танці, пісні, концерти, фантазії, дивертисменти. Загальна кількість творів Гайдна до сьогодні невідома. Значна їх частина тривалий час перебувала у власності нащадків князя Естерхазі, які не хотіли розлучатися з нотними рукописами великого композитора, котрий прослужив у їхньому домі 30 років. Вплив Йозефа Гайдна на розвиток світової музичної культури переоцінити важко. Його дружба з Моцартом позначилася на творчому розвитку обох митців, а молодого Бетховена Гайден узяв до себе учнем. Розпізнавши в юнакові неабияке обдарування, татусь Гайден передрік: коли-небудь Бетховена визнають найкращим музикантом Європи, а я з гордістю називатиму себе його вчителем. Найвідоміший композитор світу Вольфганг Амадей Моцарт також уславив Відень своїм талантом. Народившись у Зальцбурзі, Моцарт уже в 6 років виступив у віденському Шонбруні перед імператрицею Марією Терезією. Саме відтоді про маленького вундеркінда заговорила вся столиця. Запрошення для виступів у домах аристократії почали надходити щодня. Батько та вчитель Вольфганга Леопольд Моцарт лише радів цьому, оскільки бачив у високоповажних особах потенційних покровителів для свого сина. Однак Відень не став тоді домівкою для Моцартів. Разом із батьком та сестрою Вольфганг попрямував до Європи демонструвати та збагачувати свій талант. Королі й королеви, принці й курфюрсти віддавали данину майстерності маленького піаніста, який умів усе, що повинен уміти дорослий музикант. Мюнхен, Париж, Лондон, Женева, Мілан по кілька місяців не відпускали вундеркінда, вимагаючи все нових і нових сенсацій. Відомо, що Моцарт почав писати власні твори дуже рано – у 5 років. Це були невеличкі п'єси, які Леопольд, слухаючи імпровізації сина, записував на папері. Гастролі Європою зміцнили прагнення хлопчика до композиторства. Так, 8-річний Моцарт у Британії пише свою першу симфонію, в Голландії – другу. Повернувшись до Зальцбурга, створює перші оперу та ораторію. Йому лише 11. Загалом упродовж нетривалого життя Моцарт написав безліч музичних творів, серед яких 41 симфонія і 20 опер, найвідоміші з яких знає кожен. «Весілля Фігаро», «Дон Жуан», «Чарівна флейта».
Служба при дворі принца-архієпископа Зальцбурзького стала для Моцарта випробуванням особистих амбіцій. Зневажливе ставлення з боку роботодавця та низька зарплатня змусили композитора розірвати стосунки з принцем та переїхати до столиці у пошуках вільної праці. Тут, у Відні, Моцарт провів 10 років, що стали вінцем його творчості та закатом життя. Початок віденської кар'єри виявився вдалим. Замовлення на нові твори надходили безперервно. Великі гонорари за концерти, педагогічну діяльність та видання власних творів дозволили Моцарту одружитися та разом із сім'єю оселитися в розкішних апартаментах у центрі міста. Доходи дозволяли тримати вдома прислугу – кухарку, служницю та перукаря. Більярдний стіл коштував 300 флоринів, фортепіано – 900, що загалом дорівнювало 8-річній зарплатні Моцарта у Зальцбурзі. Невдовзі після переїзду до Відня Моцарт знайомиться з Йозефом Гайдном та присвячує йому 6 струнних квартетів. Татусь Гайден із вдячністю прийняв подарунок, хоча новаторський стиль цих творів викликав суперечки в тодішньому музичному середовищі. Подальша дружба та участь у спільних концертах стали для обох музикантів важливим етапом. Кажу вам перед Богом, ваш син – найвеличніший композитор, кого я знаю особисто. З такими словами Гайден звернувся до Леопольда Моцарта під час їхньої зустрічі. На жаль, пристрасть Вольфганга Моцарта до музики виявилася не єдиною. Другим сильним захопленням стала гра в карти. І якщо з музикою справи йшли добре, то за гральним столом удача незрідка зраджувала Моцарта. Це можна пояснити те сумне фінансове становище, у якому опинився композитор, коли смаки віденської публіки почали змінюватися. І музика вундеркінда – вийшла з моди. Незважаючи на успіх опери «Весілля Фігаро», прем'єра наступної «Дон Жуана» провалилася. Публіка не сприйняла її новаторського стилю. Відтоді проблеми, наче хвилі, почали накочувати на композитора. Смерть двох маленьких доньок, хвороба дружини – перевтома від роботи та численних турбот, підсилених хронічною нестачею грошей та загостренням ревматизму, призвели до сумного фіналу. У 35 років Моцарт помирає. Постать Моцарта вабила до Відня чимало юних музикантів. Був серед них і 16-річний хлопець, який здолав 1000 кілометрів, аби навчатися у великого майстра. Початкову музичну освіту Людвіг ван Бетховен отримав у свого батька, вокаліста придворної капели Бона. Та ось настав час брати уроки у найкращих педагогів. Перший візит Бетховена до Відня склався невдало. Одразу по приїзді юнак дізнається про важку хворобу матері та змушений повернутися додому. Досі не встановлено, чи зустрічалися тоді два найбільші композитори світу. Проте, коли через 5 років Бетховен повертається до Відня, то Моцарта вже не застає. Тож Людвіг іде навчатися до іншого великого віденського педагога – Йозефа Гайдна. У Відні Бетховен швидко зарекомендував себе як вправний піаніст та імпровізатор. Коли Гайден вирушив до Англії, Людвіг опинився у дбайливих руках віденських меценатів. Він продовжував брати уроки контрапункту, гри на скрипці – та вокального письма. Виконуючи на концертах музику Баха, Моцарта та власні твори, Бетховен готував себе і публіку
до нових музичних вершин. І коли через 10 років, у 1803-му, він вийшов на сцену з прем'єрою своєї другої симфонії, то квитки коштували втричі дорожче, ніж зазвичай. Так віденські меломани вітали нового генія, який підтримував музичні традиції їхнього міста. Боротьба за талант Бетховена розгорнулася 5 роками потому, коли брат Наполеона Жером запросив Людвіга очолити придворну капелу в Каселі. Тоді меценати, на чолі з ерцгерцогом Рудольфом, аби затримати композитора у Відні, зобов'язалися сплачувати йому довічну пенсію. У цьому будинку, що належав баронові Джозефу Бенедикту фон Паскуалаті, Бетховен безкоштовно прожив 8 років. Тут він написав чимало творів, зокрема 3 симфонії, знамениту фортепіанну п'єсу «Елізі» та свою єдину оперу «Фіделіо», прем'єра якої відбулася 1805 року. Відзначився Бетховен і як педагог. Серед його учнів були діти аристократів та королівських родин. Однак найбільшою гордістю Бетховена-педагога слід вважати Карла Черні, який під час навчання виявляв неабияку музичну пам'ять і згодом сам став учителем. Якось Черні запросив Бетховена на концерт свого 13-річного учня. Гра хлопчика настільки сподобалася великому майстрові, що той поцілував підлітка. Ференц Ліст, так звали молодого музиканта, запам'ятав поцілунок Бетховена на все життя. А естафета великого таїнства музики продовжила свій шлях. Із приходом 20-го століття світ починає стрімко змінюватися. Швидка індустріалізація та глобальні соціальні катаклізми спричинили зміну мистецьких форм. Музика Моцарта та Бетховена вже не відповідала уявленням про стан суспільства. Новий світ опинився на порозі нової музики. Її сутність полягала у відмові від звичної тональності і милозвучності, в розмиванні самих основ музичної мови заради набуття повної свободи самовираження у зображенні бентежного світу, що поставав перед очима тогочасних митців. Геть гармонію! Усі ноти рівноправні. Публіка – ворог номер один. Радикальні ідеї виринали звідусіль. За іронією долі, на чолі цього заколоту став уродженець Відня – композитор, диригент, художник, музичний теоретик і педагог Арнольд Шонберг. Арнольд Шонберг народився 1874 року у сім'ї небагатого єврейського купця. З 8 років хлопчик вчиться грати на скрипці та віолончелі. Робить перші спроби в композиторстві. Попри те, що його мати була вчителькою фортепіано, Арнольд в основному був музикантом-самоуком, власноруч опановуючи композицію, музичну теорію та історію. Зрештою, це не завадило Арнольдові гідно розвинути свій талант та посісти чільне місце у такому поважному середовищі, як віденська музична сцена. Вже згодом Шонберг сам стає педагогом. Його винаходи та експерименти захоплюють музикантів по всій Європі. Перші кроки молодий митець робить в індустріальному передмісті Відня, керуючи хором металургів. Ich sehe es, es liegt der Weg, Ort ist gut in der Hohen.
інший заробіток дають оркестрування модних на той час оперет, а також робота диригентом у кабаре. Водночас під впливом Вагнера, Малера та Ріхарда Штрауса Шонберг створює низку власних творів у традиції пізньоромантичного мистецтва. Лаконічність, чіткість і прозорість музичної палітри закладають підґрунтя для подальшого переходу до експресіонізму з його різкими лініями, напруженою емоційністю та деформованістю образів. У 32 роки композитор починає малювати. На певний час це захоплення робить картини Шонберга відомішими публіці, ніж його музика. А знайомство з майстрами пензля назавжди змінює долю і самого митця, і світової музики загалом. Шлях від німецьких романтичних традицій 19 століття до радикальної музичної форми став для Шонберга наслідком не лише соціальних, але й особистих потрясінь. Ключові зрушення свідомості композитора відбулися під час сімейної драми, коли Шонбергова дружина покинула родину, захопившись художником Ріхардом Герстлем. Кілька місяців Арнольдове життя перебувало на межі. Історія мала трагічне завершення. Коли Матильда після численних умовлянь друзів нарешті повернулася додому, її коханець наклав на себе руки. Унаслідок пережитого емоційного напруження Арнольд Шонберг вирішує назавжди розірвати зв'язок із мистецькими традиціями свого уславленого міста. Композитор відмовляється від тональної системи, віддаючи перевагу дисонансам, і згодом створює нову музичну систему – додекафонію, де всі 12 нот проголошує рівними між собою. Цей метод дозволив тогочасним митцям розширити свої можливості у відображенні нетривкого і мінливого світу і водночас утворив тріщину, що згодом переросла у прірву між творцями музики та її шанувальниками. Із приходом до влади нацистів Шонберг змушений залишити Європу, емігрувавши до Сполучених Штатів. Там він продовжує свою практичну, теоретичну та викладацьку діяльність, заклавши основи нової американської музики. Різними шляхами пройшло життя великих віденських композиторів. Син каретника та кухонної прислуги Йозеф Гайден виріс у великого майстра, наставника Моцарта та Бетховена, разом із якими був зарахований музикознавцями до засновників віденської класичної школи. Ще за життя Гайдна його твори набули популярності в усій Європі, замовлялися і виконувалися найкращими оркестрами. Коли майстер помер в окупованому французами Відні, імператор Наполеон на знак пошани наказав виставити біля будинку композитора почесну варту. Пам'ятник Йозефу Гайдну встановлено перед церквою Марія Хільф, недалеко від місця, де жив і де закінчив свій життєвий шлях композитор. Найобдарованішого музиканта світу, Вольфганга Амадея Моцарта, чекала у Відні примхлива доля. Створивши за своє коротке життя понад 600 музичних творів, влаштувавши революцію у фортепіаній та оперній музиці, зачарувавши весь світ своїм талантом, він помер у бідності і під безжальну канонаду зливи був похований у невідомій могилі.
Біломармуровий пам'ятник Моцарту в самому центрі міста встановлено значно пізніше. На ньому натхненний митець спирається на партитуру. Він уже не самотній. Оперні персонажі оточують його. Бетховена в останній шлях проводжав увесь Відень. 20 тисяч містян взяли участь у похоронній процесії, яку очолював Франц Шуберт. Одразу по смерті Бетховена Відень та Бон заходилися змагатися, хто перший встановить пам'ятник великому майстрові. Рідне місто Бетховена виявилося спритнішим. Однак віденський монумент переважає масштабом і неабиякою художньою якістю. На ньому Бетховена зображено суворим напівбогом в оточенні героїв його творів, прикутого до скелі Прометея, давньогрецької богині перемоги та янголят, що символізують знамениту дев'яту симфонію. Арнольд Шонберг протягом всього життя боровся з панічним страхом перед числом 13. Композитор, що кинув зухвалий виклик гармонії, опинився в лищатах безжального року. Так, 31 березня 1913 року на концерті експериментальних творів Шонберга та його учнів сталася нечувана подія. Слухачі, обурені дисонансними пасажами, накинулися з образами на імпресаріо, а той поставив на свій захист кулаки. Все закінчилося тим, що одна частина поважної віденської публіки гамселила одне одного, а інша волала до поліції та вимагала відправити композиторів на психіатричне лікування. Схоже, підступна доля заходилася переслідувати бунтівника Шонберга. Народившись 13 вересня у Відні, він помер 13 липня в Каліфорнії за 13 хвилин до півночі. Композиторові було 76 років. 7 плюс 6 дорівнює 13. Рештки бентежного генія згодом переправили на батьківщину. Відень ревно зберігає пам'ять про своїх великих синів. Музеї Гайдна, Моцарта та Бетховена займають чільне місце серед туристичних принад. Арнольда Шонберга також не оминули увагою. Йому присвячено культурний центр, де меломани мають можливість поринути у світ натхненника нововіденської школи та дослідити його творчість. Проте пам'ятника руйнівникові музичної гармонії у Відні немає. Лише чудернацький куб балансує на могилі композитора. Наче метеорит із далеких світів, що вдерся до чужої орбіти, він навіки застряг у розколотій ним площині музичних традицій.